Голова Миколаївської обласної єврейської громади Михайло Голденберг каже, що виставка сподобалась, але не знає, чому не представлені роботи миколаївських митців. Я вважаю, що треба приділити багато уваги на те, щоб включити і наш регіон от в цей перелік робіт. Я вважаю, що ця виставка має бути в центрі уваги нашої громади, і вона заслуговує цієї уваги. На виставці представлені фото, що стали переможцями у номінаціях «Найкраще фото конкурсу» за два останні роки, а також фото, що перемогли у спецномінації «Європейська спадщина». Зараз тут представлені роботи 13 авторів, 28 світлин, як любителів, так і аматорів. Найкращі світлини, а також ті, які перемогли у спецномінації «Єврейська спадщина». Тут немає Миколаївської області, можу сказати одразу, відкрити інтригу, але ми б дуже хотіли, щоб ви надихнулися ними і, можливо, в наступному році активно почали додавати, і ми також себе представимо. Ознайомитись з роботами можна до 25 червня. Вхід вільний. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини UA Миколаїв.